Останнім часом зі мною відбуваються дивні речі. Мені здається, що все це колись зі мною трапилось. Хоча цього не може бути. Тоді з ким це трапилось? І чому це відчуваю я? Потрапляло колись у таке місце, про яке можете сказати, що точно вже тут були, і вам це все вже знайомо. А логіка підказує, що це абсолютно неможливо. Пробите серце наскрізь. Траплялося зустріти людину, чоловіка чи то жінку, а може дитину, про яку ви можете відразу сказати, що знайомі все життя. А була колись ситуація, у якій ви раптом згадували, що з вами це вже колись було? Насправді такого не відбувалося. Картини, напевно, вигадані, але пам'ять якимось дивним настирливим чином повторює: це ти, це з тобою, це про тебе. Гаряча душа, прекрасний голос і надзвичайно міцна така думка, котра тебе весь час переслідує від початку до кінця. А у нього от тут було. І є деякі люди, які навіть і не вчаться стільки багато років, а вони можуть це... Талант, одним словом. Народний артист Совєтського Союзу Ніколай Горбулєв. Залицявся, сороченьку їй пошити обіцявся. Він шив, вишивав, вишиваючи казав: «Бог ти, кума, ти душа, ти голубонько моя, ти кругом кума, ах, хороша». Сороченьку одягати обіцявся, він вдягав, придягав, придягаючи казав: что Николай Дмитриевич Горбулев относится к числу не просто любимых, а почитаемых актеров. Я вам должен сказать, что появление его в театре это было событие непредугадываемое. Дивное відчуття, начебто спиш і раптом прокидаєшся від того, що хтось на тебе пильно дивиться. Это было в городе Туль. Неожиданно приезжает ансамбль с фронта в полном составе, но немножко поредевший, потому что в дороге их встречали пулеметами и огнем. Там у них большая была музыкальная группа, потом балет и хор, и солисты. Вот такая вот группа военных людей, все были в военной форме, но очень красивые. Им было
чуть-чуть больше 20 лет, чуть-чуть. Удовицы-молодицы на меня моргают, то в неделю, то на святок себе закликают, то в неделю, то на святок себе закликают. Приди, приди, мой миленький, ко мне на хмелину, а я вышлю своего деда у лес по малину, а я вышлю своего деда у лес по малину. В тракте танцы сейчас же организовались, и эти участники ансамбля, они все военные такие, и все умели танцевать, и приглашали. В частности, я получила приглашение от одного, потом второй подошел, локтем что-то сделал, и я оказалась уже в паре с другим. Это и был мой будущий муж. Николай, он мне только сказал, я Николай. Чому, наче замолоду, відчуваю зараз душевне тремтіння? У справжньому добротному романі я читав про таке. Ніби наяву, справжній військовий, справжній джентльмен. Він, чи то я, проводжав дівчину до будинку. Панянка мешкала в центрі, біля колишніх дворянських зборів. Таким образом, ми перейшли на нашу вулицю, в ту пору все затемніло було. Ну, прийшли к нам домой. Її співак, як прозвала кавалера дівчина, передав коштовність з рук до рук батькові, відкланявся і пішов. За можливості відтоді приїздив до своєї принцеси, за що отримав покарання від командування частини, але не міг не бачити її. Сам не знаю, не ведаю, що робити маю. Люди кажуть, жаніться, а я й не думаю. Люди кажуть, жаніться, а я й... Он добился, он 5 лет добивался. И только на 5-м году меня благословили родители, и уехала я в Минск с ним вместе. Жили мы в театре, в классе. Дали нам какую-то кровать деревянную, а клопы там были вот такие. И с тех пор я говорю, я не буду с клопами спать, я не привыкла. Вот. Так он к стене стал спать. Клопы пусть его ели. Ну, ели. Но всего не съели. Непересічним заявив себе в образі Ескаміліо в опері «Кармен». Саме тут отримує визнання, більшість нагород народного артиста Білорусі, а згодом і Радянського Союзу. При всьому тому, що був дуже доступен, дуже просто. Ну, от ньому підійти, як-то на ком-то, знаєте, рівності якому-то, невозможно. Он очень пел естественно, безо всяких там, знаете, иногда там оперные певцы, там нет. А он передавал все это непосредственно как-то, вот просто, вот как говорил, так и пел. Он нес образ из средних веков, из далеких времен. Он выходил на сцену в том времени, понимаете? Ступаючи за лінію лаштунків на сцену, треба забути, хто ти і звідки. Як звати тебе і якого ти роду племені? З цього моменту ти є народжений не твоєю матір'ю, а авторами великих музичних добутків, до кінчиків волосся, до мозку кісток. Цю школу він засвоїв ще в Мінську. Он же, ви знаєте, що у нього жестикуляція була необыкновенна. Чому йому довіряли люди старої більшої частини? Тому що він із прошлого віку виніс в наше воєнне время, де коли люди вже не знали, що таке кринолин, що таке брюки, лосини, такі обтяжки. Все мужские достоинства можно было разглядеть дамам сведущим. Щоразу, коли підіймаюсь сходинками консерваторії, ніяковію. Саме в цих кабінетах знаходяться ті, в чиїх руках доля юних, що мріють співати. Це було свого часу і зі мною. І з ним було також. Важко собі уявити, щоб зірковий співак колись юнаком соромився співати при сторонніх. Адже соромився, він чекав виклику в консерваторському коридорі. Екзаменатори наприкінці дня стомилися і були неуважними. Запропонували співати.
Майже не володіючи собою, він почав пригноблено і невиразно. Якась жінка, не виймаючи цигарки з рота, в'їдливо процідила. Ну що ж, тенор слабкий, не для нас. Травму переживав тяжко. Став похмурий, відлюдкуватий, але невдовзі підбадьорився і вступив до Артемівського музичного училища. Прийшла маленькою ще. Перші кроки на роботі. Джильда в Ріголетто. А зустріч така. В другій дії стоїть Джильда на постаменті за кулісами і має бігти по сходинках дуже скоро на зустріч своєму батькові, котрий чекає, що ж йому Джильда розповість, що з нею трапилося. Яка трагедія трапилася. І я стою там за кулісами, стою, а в мене і бачу, що він співає цю арію «Куртізани» із «Чаді Ада». Чуваю, що в мене по спині мурахи починають бігати. Серце калатає, думаю, як я зараз вискочу, як я буду співати, у мене вже сльози на очах. І я вискакую, значить, по цих сходинках і вся в сльозах. Я не можу жити без сцени, без людей. Дихання з залу. Люблю тишу в кінці виконання, найзаповітнішу і магнетичну паузу, коли луна музики ще висить у повітрі і тіні образів тихо крадуться поміж рядами. І лише потім, немов на прорив, бурі оплесків. В театр стали приходити ті покоління, які давно не ходили в театр. Ми називали їх варвулістками. Театр, фойе пахло нафталином, они доставали свои старые заношенные костюмы, которые ходили в театр, и давно не ходили. И вот этот запах нафталина, он не только был как запах нафталина, а когда вы выходили из театра зимой, то машина Ворвуля, тогда это была Победа, самая престижная марка, она была обязательно снег был снят, обязательно под дворником букетик фиалок. Это все делали публика, это делали слушатели. Вийшли на службовий вихід вже. Стояв такий натовп, його фанаток, ворвулістки ж їх називали. І шалений успіх ще там зробили. І мене за компанію обнімали і цілували. Думаю, Боже, яке щастя, що я маю такі, значить, таким акторського майстерства перші уроки я отримала від нього. Цветов у нас было всякий раз. Мы вывозили на Победу, у нас сначала была машина. Мы от театра, от оперного до дома, мы вывозили в три ходки цветов. Чи зустрічаються такі жінки? Чи бувають в дійсності або тільки у мріях? Поруч із ним вона нічого не боялася. Вірила безмежно. Не лякали навіть численні шанувальниці її коханого. Поклонницы любого возраста, ну, конечно, грудных нет, но школьницы, студентки и глубокие старухи. Я им устраивала даже иногда банкет. На день рождения мужа они сами приходили. Життя улюбленої жінки було позбавлено будь-яких побутових і людських негараздів, за винятком періодів, коли народжувалася нова роль. Это мне было очень тяжело. Как правило, ночью он мог меня разбудить. И как-то был такой Петруччо у него. И он должен шляпой поклониться перед своей дамой. И шляпа эта летала с самой макушки. Потом оно переходило на живот, с живота к коленам и, наконец, к полу. Он уже с этой шляпой нагибался, и тогда та дама отвечала ему любовью. И эту даму с полусонную мне приходилось иногда изображать, но я всегда безропотно это делала, и скандалов у нас не было. Потом он, когда уже был доволен, то он говорит, ну уже спи. Вот так. Пробуйте
було й у дітей постійне доручення. Старший Володимир щоденно мав спускатися у двір до припаркованого автомобілю і витирати з нього численні сліди губної помади. Так незліченні шанувальниці виявляли свою високу любов до оперного мистецтва. Знали його всі. Тобто в магазин заходиш, всі сразу формули. А по вулиці, в метро, в трамваях він ніколи, він все время їздив в машині, тому що сразу останавливали, що-то починали спрашивать, говорить. На Крещатике, когда вот, ну, едем мы на машине, все милиционеры отдают честь. Это был великолепный хозяин. До сих пор мы живем, так сказать, его устройством. Он мог пианино настроить, он мог. Починить вот это кресло, ребята 100 раз раскачивали, он обязательно и это мог сделать. Он все мог. Починить свою собственную машину, лодку, когда мы приобрели, он и лодку починил. Мы когда купили первый раз «Москвич», это еще было в Минске, «Москвича»-то купили за 2 копейки, он был уже совсем никудышный. Так он, не было и гаража, ничего не было. Он лежал под елкой, елка хорошая была, и так снег есть, он лежал на животе и починял сам руками вот этот «Москвич». Потом его угнали в Архангельск на гастроли. Он заставил меня водить машину, и чтобы я эту машину водила, вивчилась ще лучше, а його б встретила в поїзді на машині. Незважаючи на велику зайнятість і шалену популярність, співак не обділяв родину турботою й увагою. У відпустку, яка в театрі триває 2 місяці, завжди сім'я відправлялася разом. У нас була лодка, ми садились, значить, мама на машину, вона водила. Мама їде по сухій дорозі. А мы садимся на лодку и на Десну, где-то в район Остра. Становимся прямо на берег, разбивается такой городок маленький, палатка, плитка, все, автономия вся своя. Не было с ним страшно никогда. Даже если мы попадали в какую-нибудь ситуацию, в такую, что ветер сильный и лодку могла бы перевернуть, или что. Даже этого я не боялась. Як хочеться завжди бути на висоті. Гідно зустрічатися віч-навіч із труднощами, переможцем виходити з будь-якої ситуації. Да, герой. Ну, такий лірический герой. Вообще сумасшедшие поклонницы были. Приходили на спектакль слушать только вот там какую-то арию в его исполнении. Но если даже они несколько раз слушали эту оперу с его исполнением, все равно приходили. То есть каждый спектакль были его поклонницы. Мы уже это знали. Когда он пел 4-й акт «Царской невесты», вот эта красавица невинная, прости. И дальше прости за все, за каждую слезинку. Люди плакали. Не тот я стал теперь, все миновало.
поклонники говорили: Николай Дмитриевич, вы не простудитесь, Николай Дмитриевич, вот вам шарфик, вот вам что-то еще, пожалуйста. Ничего не было. Сын был такой, знаете, украинец, вырос, мать у него неграмотная. Отец торговал огурцами. Картинка наче з дитинства. Я визираю з-під ковдри, поруч мама, на лаві дрімає батько. І дуже сильне емоційне відчуття щастя, що я є. І це вже ніби зі мною було, і я переживаю це не вперше. А он був шальной мальчишка такой непослушный. Мать говорит: бери Миколу с собой на базар, бери, бо він мені не дасть нічого робити. І этот Микола на огурці на базарі кричав: огурцов, огурцов, такі. І огурці були всі продані. Кожна арія, романс, будь-яка нота живуть задля того, аби будити почуття. Або підкидають до хмар щастя, або б'ють на відлих, але лише для того, щоб потім умити сльозами очищення. І немає значення, чи на столичній сцені відбувається це таїнство, чи концерт у маленькому селі для простих, скромних глядачів. По Україні, по Радянському Союзу різні, і навіть по селах їздили. От. І я завжди стою за кулісами і слухаю, як він там створює художній образ. З кожної малесенької мініатюрки, з кожної пісеньки робить таке, що просто стоїш і аж тебе трясе. Станало ти під ярьомом татарським, шла брила. А ти печальниця стражнєш і терпиш. Господи, земля і грех міра, услыш мене. Погибнуть от лихих поемников. Я в театре с 7 лет же бегаешь там все же. Ну, были, так видишь, вот артист идет, он там так важный, все там. Значит, папа был очень простой, доступный, общительный. Никакого у него не было вот это вот, что я. Хотя он был и депутат, и народный артист в 36 лет уже там Союза. Я помню, он тут сидит за столом, и я говорю: что ты тут все пишешь? Говорю: идем куда-нибудь там, в лес, на речку пойдем, рыбу половим. Он говорит: не, надо тут вот этого, говорит, Моисея из подвала выселить, потому что человек живет в подвале. Ходили к нему очень много, как и к депутату, и как просто к народному артисту, и как к человеку. Не было проблем. Никаких никогда нигде. Пробите сердце наскрозь. Немножко нос у него не курносый, как у меня, а длинный был. Он же ведь украинец по крови и по природе. И поэтому это сказывалось на носу. Но он его никак не лимитировал, и даже он улыбался, то нос ему не мешал. И зубы у него были хорошие.
Я помню, где мы были, в гости ходили, когда меня брали, если, да, вот, то, как это называется, душа компании он был всегда. Все он брал, ну, это самое, тамада такой вроде как, все брал внимание на себя и рассказывал, все про фронт рассказывал. Как он воевал, я уже этот рассказ, ну, очень много раз слышал и знаю его на память. В 39-м году пошел в армию, забрали его. И сколько тогда, два или три года, он уже должен был уходить из армии, началась война. И остался он. Он работал в ансамбле, и в ансамбле так он и остался. И было несколько человек. Вот он, значит, рассказывает, что жарко было в поле. Они идут в поле втроем. А куда идти, где наши, где немцы, еще. Ну, в общем, идут куда-то. И тут немцы выезжают. По пехотам, мотоциклы, все. Они залегли это дело. В рожку, куда это все. Заметили их. Да. Ну, они же в форме были, все. Идите сюда. Ну, говорит, вы кто? Так, солдаты, все, значит. Или в расход, или в плен, а все. И спрашивают, говорит, ты кто? Я там тот-то, а ты кто? Я тот-то. Мы из ансамбля, мы артисты. А, говорит, вы все тут артисты. Чем докажешь? Ну, говорит, сейчас докажу. И начинает ему петь из «Князя Игоря». Прах, таран-ран, стонет Русь, что-то топа, и в том винит она. Ну, знаете это. Вот, и немец вылез, там какой-то офицер вышел, говорит, о, говорит, гуд, говорит, тебе надо не тут ходить, а в Берлин опера петь. И вот благодаря этому, что они такие артисты, их говорят, идите с Богом. Почуття князя Ігоря співзвучні обставинам будь-якої війни. Останні слова арії проспівав в обличчя обер-лейтенанта. Вони пролунали як справжня погроза. Німці нашорошилися, проте відпустили. Звідки я знаю? Я не знаю. Ох, тяжко, тяжко мені, тяжко. Сознання, весілля моєго. Это было в филармонии. На 5-е число как раз у него именины. И ему дали сольный концерт петь. То есть упросили. Допел. Он никогда не брал. Он до... Как у него получалось, я не могу вам даже сказать. Он всегда допоет то, что он начал. Тіло мене не слухається, я не можу дихати, не можу поворухнути навіть мізинцем. Вся воля в жмені. Гігантським зусиллям вдається упустити, саме упустити власну руку з діафрагми. Прощай, прощай, мій друже дорогий, але простить тобі не
Після цього виходить втягти в себе трохи повітря. Потім різкий перехід у себе, страх відступив. І в антракті я пішла к нему за кулісу і говорю: «Как у тебя дела?» Он говорит: «Неважно, я себя чувствую не в тарелке». Это перед Новым годом было. Я его достал, говорю: «Я хочу коньки, пошли, значит, возьми мне коньки, и мы идем на каток с ним». Он спортивный такой был. Пришли на каток, он говорит: «Что-то, говорит, я себя неважно чувствую, но я же ты сам покатайся». Приехали домой, температура, не температура, грипп, ну, грипп, зимой это делали. Температура не падает, не падает. Тепер у вухах звучить сирена швидкої допомоги, а згодом гальма. Я чую, як зупинилася машина. Сира погода, вогкість добре передають звуки, а потім довга дорога до лікарні. Сосни і ялини парку навколо Феофанії. І небо крізь зелені лапи. Я намагаюся вирватися. Кажу, що все добре і все минеться. «Справи ваші кепські», – почула дружина делікатний голос лікарки. Скільки це може тривати, невідомо. Мама приїхала. І от це, звісно, було для мене саме. В житті, мабуть, ще хуже у мене не було. Она приехала, села, не плакала уже, потому что, наверное, уже выплакала, говорит, у папы рак. И, говорит, осталось ему, 2-3 месяца. Вот это, конечно, был самый такой в жизни у меня момент, очень такой сильный. Сразу все. Все падает, рушится, как, что, дальше, чего. А еще же маленький брат, 6 лет. Тут вот. Мене не залишає відчуття. Люди завжди щось приховують. Він ніколи не знав, від чого його лікують. Медики робили все для того, аби жахливий діагноз не виплив назовні. Хворий не має знати про свою приреченість. Так вирішили рідні. Його жалко було, він же дуже красивий. І так жалко. Дуже жалко. Зображення було дуже тьм'яним, на грані чорно-білого, начебто в телевізора викрутили кольоровість. Потім маленький провал і відчуття того, що хтось мене шарпає і молить, щоб я прокидався. Он пришел на последнюю запись Богдана Хмельницкого. Он был настолько, он же был могучий человек. Он настолько похудел, у него уши торчали, потому что он худой стал. Его вот эта болезнь источила. Да. Он похудел. Похудел, но все равно нос такой же. Я до последнего дня его знал. Все дни и все годы. Это было явление, которое... забыть невозможно и сравнить ни с кем. Ну, все знали уже, в общем-то, в Киеве. Слух, знаете, как он распространяется. Сразу все мгновенно, и все пришли на прощальный спектакль. Это было невозможно смотреть. Такой, знаете, это было трагедия. Это внутри у каждого была. Все понимали, что это неизбежно. И смириться с этим внутренне невозможно, а неизбежно. Йому аплодували зі сльозами на очах. Він помітив і спитав за лаштунками, чому вони плачуть, адже я співаю весело. Забит театр був, звісно, дуже. І костюмери, всі. Я потім, я по окончанні консерваторії працював в театрі. От, ну і мені там розказували, звісно, всі. Все спектакли этот помнили. Я чую звуки музики. Тепер вже жалобної. Пам'ятаю «Море квітів». Після смерті великого співака відбулася дивна, навіть містична подія. Його лікарка повісилася вночі у своїй квартирі. Пацієнта і доктора ховали практично разом.
Я звідкись добре знаю темні лабіринти цієї квартири в центрі міста. Отут, наприкінці коридору, праворуч кімната, ліворуч кухня. Так давайте посмотримо. Очень много лет пройшло. 40. Відтоді й донині коханий чоловік приходить до неї ночами. Тихо відмикає ключами вхідні двері. Я завжди хочу йому пожаловатися. Колька, зачем ти мене бросив? З двома дітьми. Я ж не хотіла Кольку рожати. Як ти так зробила? А тепер, що він бастує или ще що-небудь, мені некому було пожаловатися. А він вислухає молча і нету. І все. Я його люблю до сих пор. У мене никаких мужиков больше не было, ни в какой позе, ни в каких настроениях.